теніс для мене грає дуже важливу частину в моєму житті. Теніс – це не просто гра, це і спілкування з людьми, це активне времяпроводження, це здоров'я. Більш близько і більш наполегливо займатися тенісом я почав після отримання травми. Я тренувався і хотів досягнути якогось результату настільному тенісу. Але, на жаль, в нашій країні не дуже розвинутий настільний теніс для людей з інвалідністю. Дивлячись на всю цю ситуацію, в мене виникла ідея створити такий клуб настільного тенісу, які зможуть відвідувати абсолютно всі люди із інвалідністю і без, і щоб це було зручне місце, і там зможуть зустрічатися і грати настільний теніс абсолютно всі люди. З Владиславом ми знайомі близько року. Він мене був запросив на тренування, чи я не хочу на тренування по тенісу. Так, займаємося в спортзалі цьому 3 рази на тиждень. Теніс для мене хобі. Так, щоб ми відпочити від всяких думок, бо коляски, розгрузитися, теж як зарядка йде для хребта, теніс теж хорошо, добре. В 2000 році я отримав травму. Це було після проходження служби в армії. Був випадок на будівництві. Я попав на активну реабілітацію, побачив, як люди грають настільний теніс, і зрозумів, що ця гра якраз для мене. Мене це захоплює. Як добре, що в моєму захопленні мене підтримує моя дружина Валентина. Бо разом, коли тебе хтось підтримує, близька до тебе людина, можна зробити набагато більше. Для Владислава настільний теніс – це, мабуть, на першому місці. Ми іноді з ним навіть трошки так сперечаємося, тому що я кажу, у тебе не сім'я на першому місці, не я, а теніс. Але я розумію, що він як чоловік має таке захоплення, і це таке гарне захоплення, активне. Він дуже часто ходить на тренування. Ви знаєте, коли я бачу, як багато світла, як багато такого азарту в його очах, то я не можу його не підтримувати. Не можу не підтримувати його починання, тому що це дуже важливо для нього. І не тільки для нього, але й для всіх людей, хто знаходить себе в цьому. Коли створювалася наша організація, звичайно, що стало питання, де грати і на чим грати. Ми звернулися до міської ради, щоб вона нам якось посприяла в цьому питанні з приміщенням і інвентарем для настільного тенісу. До нас звернувся Владислав і запропонував ініціювати, зробити асоціацію настільного тенісу для людей з інвалідністю. Ми зразу відгукнулися, пішли на зустріч, закупили обладнання, створили всі умови. Завдання влади сьогодні – йти на зустріч і створювати умови. І я думаю, що таких Владиславів, така активність повинна бути не тільки у нас у районі, у громаді, але в нашій державі. Десь близько року федерація займається тут. Змагання проводяться, в цьому році друге чи третє змагання влад проводить. Грають всі, небайдужі до цього виду спорту. Дуже приємно бачити, що є діти, які теж цікавляться настільним тенісом. Хотілося б побажати владу ентузіазму побільше. І побільше людей, починаючи з дітей, залучати до цього виду спорту. Моя мрія, щоб в кожному містечку України були спортивні зали, доступні для всіх. Для людей з інвалідністю, для людей без інвалідності. Щоб всі люди мали змогу прийти в зал і займатися улюбленим видом спорту.